Понад 3 тисячі вареників наліпили нашим захисникам викладачі та студенти Тернопільського кооперативного торговельно-економічного коледжу. До благодійної справи долучилися і звичайні тернополяни, загалом півсотні людей. У кухні лабораторії, де навчаються студенти спеціальності кухар-кондитер, кипить робота. Очі розбігаються від такої кількості вареників. З картоплею, картоплею із сиром та капустою таку смакоту повезуть військовим на схід, щоб ті далеко від дому відчули смак домашніх страв. Продукти купували самі студенти та викладачі. Студенти, ми, викладачі, хто що міг, як то кажуть, з світу по нитці позбирали, пропонують допомогу, всі небайдужі. Ми оголошення розмістили і на сайті Тернополя, і люди дзвонять, які десь недалеко живуть, тобто підходять. Тому, я думаю, з продуктами на сьогоднішній день проблем у нас немає. І рук достатньо, і продукти є, лише тільки бажання, ініціатива, щоб допомагати і з гарним настроєм ліпити наші вареники. Ліпили вареники увесь день. Кажуть, що от українська страва піднімає український дух. І навіть була традиція, коли приїжджали іноземні посли, старались подавати українські страви, щоб схилити їх на нашу сторону. Так що українцям українські вареники, я думаю, піднімуть як найкраще воєнний дух. Готові вареники передадуть волонтерам Тернопільського логістичного центру, які відвезуть смаколики хлопцям на схід. А вже наступного тижня у навчальному закладі плестимуть маскувальні сітки для військових.